Три важливі питання зібрали координаційну раду з питань місцевого самоврядування у голови районної ради. А четверте, мабуть, іще важливіше, адже обговорювалося за закритими дверима. Питання про фінансування сільськими радами встановлення засобів дистанційної передачі даних моделей та виконання вимог партнерних акт. Друге, про лист Пирядинського районного сектору головного управління ДСНС в Україні в Полтавській області щодо необхідності створення місцевої пожежної охорони на території Пирядинського району. Третє, про лист Пирятинського районного управління головного управління Держпродслужби в Полтавській області щодо результатів перевірки загальноосвітніх шкіл та дошкільних закладів. І це офіційна, значить, частина нашої засідання координаційної ради. Після засідання координаційної ради, тоді я прошу голів сільських рад зібратися в мене в кабінеті. Голови сільрад обговорили можливість встановлення модемів. Не всі сільські ради виділили на це фінансування. Також звернули увагу на лист ДСНС щодо створення місцевих пожежних команд. Лише один сільський голова висловив своє бачення питання. Декілька сільських рад, міжмуніципальні угоди і створюють ці місцеві пожежні охорони. Ну, ми теж так прораховували, якби на наш куст зробити, то по суті, зробити його можна не так-то дорого, мається на увазі невеликі затрати для декількох сільських рад. Але потім на центр сільської ради і на інші падає утримання. Утримання – це порядка десь до мільйона. Ось, скажімо так, не знайшли підтримки своїх колег, тому що все-таки це кошти, і всі ми добре знаємо, що мільйон на дорозі не валяється. Його треба зібрати податками, платити за землю. Тому на даний час, скажімо так, ну, наприклад, засобами вони схиляються до того, що поряд із Пирятином обслуговують. Березова Рудка в більш такому віддаленому, але теж, скажімо, там проблеми зараз і амбулаторії і так далі. Якщо брати наш куст, то дали гарбор саме не питання. І тому поки що це питання на нашому, скажімо, кусту заморожене. Розглянули і лист Пирятинського районного управління Держпродспоживслужби щодо перевірки шкіл та садочків району. Звернено увагу, щоб ми покращували з вами, в принципі, і звертали увагу на покращення обладнання харчоблоків, особливо у заміні посуду, у недопущенні, значить, щоб емальований посуд був присутній на кухні, щоб розділочні плити там були у тій кількості, які передбачені санітарними нормами. Я хочу довести до вашого відома те, що в принципі на останній сесії районної ради були виділені кошти на співфінансування даної програми по покращення цих заходів у опорних закладах Пирятинського району. Також у листі запропоновано підвищити вартість харчування для дошкільнят, а разом із тим і його якість. До сільських голів звернулися волонтери Світлана Німець та Валентина Крегель. Попросили допомогти зібрати продукти для наших земляків в АТО. І от дійшов час до закритого засідання. Сергійович, я як представник засобів масової інформації, і мені відома інформація стосовно того, що або підтвердіть її, або ні, що зараз будуть в своєму кабінеті обговорюють статтю, яка написана в Пирятинській правді. Якщо це так, я хотів би бути присутнім. Справа в тому, що дійсно, значить, до мене звернулися сільські голови, які тут присутні, да? З ініціативою в тому, що була стаття в Пирятинській правді, і хочуть підготовити відкритий лист, який надрукувати у вашій газеті і у Пирятинській. Вони до вас усно звернулися чи письмо? Значить, вони усно звернулися. Тоді, що зараз присутні, вони звернулися, так? Так, я сказав, що є люди, які вважають, що там інформація була необ'єктивна, не вивчена, викривлена, суб'єктивне судження було застосоване. Юрій Береговий, редактор «Пирятинської правди», у минулому випуску газети написав статтю, де висловив власну думку про кожного із сільських голів, із якими намагався співпрацювати, і звернувся до громади, аби та робила висновки сама.
Ми зверталися також до районної ради, нам відповіли, нам це засоб масової інформації «Пиратська правда», стосовно, що нам не будуть давати імена і прізвища всіх голів сільських рад. Тобто районної ради, вибачте. Всі сільські ради надали нам цю інформацію, за що я щиро вдячний, і це, до речі, є. Я сподіваюся, не з цього приводу будуть якісь там претензії до мене, якісь там прізвища нікого там не образив, нічого. А стосовно районної ради, ми підготували лист, оскільки ми так і не отримали цю інформацію, і тому я буду звертатися до суду. Я це оголошую, щоб потім не перекручували і не розказували десь там через що, щоб дізнавався, або там мені в Фейсбуці там якісь будуть погрози, там, чи що образили. У мене особисто складається враження, що ви в нас вундеркінд. Ви знаєте все і ви вмієте все. А от більш, крім вас, ніхто ні на що не здав. Коли вам надали інформацію, ви мали б її висвітити так, як ми вам її подали. Без своїх особистих ремарок. Тому що ви один не в змозі оцінити роботу всіх сільських голів, коли ви останній раз були на території Вікторійської сільської ради. Я звертався до вас особисто, до кожного, і дзвонив. Пам'ятаєте, коли буде сесія, ви хоч раз до мене потім позвоните, у нас сесія, прийдіть, будь ласка, ви хоч раз це зробили? Здається, не всі пам'ятають про заборону цензури в Україні та обов'язкову відповідь чиновника на журналістський запит. Голова районної ради Сергій Пазюк висловив думку, що статтю Берегового навіть треба подати на розгляд комісії з питань журналістської етики. Оце так резонанс. На закрите засідання журналістів таки не пустили. Отож, його результати очікуємо у наступних номерах «Пирятинської правди» та на телеканалі «Пирятин».